Яскравість, танці, смак та епатаж. Розлючена мама і соціально залежна нероба донька. Інстаграм, манікюр, подруги й інші дівочі забавки, що забирають увесь вільний час сучасної дівчини. Все це у новому кліпі показала співачка Солоха разом зі своєю творчою командою. Ми хочемо просто показати, наверное, соціальну життя молодих дівчинок, наверное, где-то, как они пытаются утвердиться в соцсетях, хотя в жизни, скорее всего, не являются тем, кем являются в Инстаграме. У кліпі артистка піднімає одну із соціальних проблем – бути справжніми як у житті, так і на картинці. Солоха вперше особисто спродюсувала проект, шукала тему, музичне доповнення, затверджувала текст та до останнього виношувала ідею, яку максимально хотіла розкрити. Співачка ділиться, в основі задуму лежить цікава хайпова історія, яка підніме настрій усій Україні. Є різні блогери, є різні дівчата, є різні хлопці. Те, що ви робите, це дуже круто, це дуже весело. Дякую вам, що ви надихаєте всіх нас. Особисто мене так надихнули, що побачите, що це буде. Це буде бомба! Справжня запальничка. Саме так відкликається про Солоху авторка віршів її пісень та музики Олена Палашок. Поетеса розповідає, з артисткою співпрацює не вперше, однак на знімальному майданчику у ролі мами дівчини жінка дебютує. Під час зйомок Олена емоційно ділиться враженнями і від Солохи, і від своєї ролі. Тут мені треба бути строгою до своєї доньки. Це не моя. Особливо я так люблю Солоху, і вдруг я буду грати якусь строгу таку матусю. Ну, я не можу, я на неї дивлюся, і в мене вже посмішка, я вже розпливаюся вся від любові. Не пожаліли нічого. Десятки тисяч доларів – максимум задоволення та кайфу. Знімальна група працювала над проектом більше доби. Змінили понад 3 абсолютно різні локації, підготували шоу-балет та вірусний танець, який згодом, запевняють творці, танцюватиме вся країна. Ірина Кондрачук, Владислав Леонов, «Правда тут».